Залишилось 5, 4, 3, 2, 1, 0. На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Поїхали! Як заспокоїтись та не нервувати? Дозвольте собі відпочити. Відпочити від усього та знайдіть час для заспокоєння. Ми починаємо нервувати в ситуаціях, які вважаємо або загрозливими нашому життю, або відповідальними. Для того, щоб навчитися внутрішнього спокою, багатьом потрібен час. А деякі починають цьому вчитися лише тоді, коли стрес стає постійним. У нас є такі дві невеличкі поради. Перша – контакт з водою. Є гарна така процесія цікава, або метод. Процедура. І яка називається миття посуду. Яка подобається не всім, але вона дуже корисна, чому зараз дізнаєтеся. Миття посуду – це безкоштовний сеанс психотерапії. Шум чистої проточної води зніме вам втому. Не тільки ручки у вас будуть активізуватися і активно працювати, але й ще водичка дасть вам можливість, ви будете думати, мислити, заспокоюватись. І ще й будете чистенькими, тому що ручки ваші будуть чисті. Крім миття посуду, існує загальновідома класика. Прийміть ванну, душ, підіть рано вранці або ввечері купатися на море, на річку, на озеро або до джерела. Освіжіться. З усього цього списку найбільше мені подобається не миття посуду, ні-ні, а прийняття душу. Я чесно, я заспокоюся, дуже люблю приймати водні процедури. А ще я пам'ятаю, я зі своєю подругою, зі своєю племінницею, ми ходили на річку зранку, рано купатися. Це було так добре. Тому, друзі, в кого є така можливість, не відкидайте її на потім, а зробіть це поки ще тепленько. Наступна така порада – рахунок до 10. Просто порахуйте до 10, повільно, контролюючи свої вдихи і видихи. Так рекомендують лікарі та спортивні тренери. І ви, якщо хочете заспокоїтися та не нервувати, ви можете рахувати до 10 і при цьому всьому прислуховуватися до свого дихання. Будьте уважними, як ви дихаєте. Вдихаєте та видихаєте. І постарайтеся розслабитися. Якщо ви знервовані або вас хтось... Звертайтеся до Артура. Він в одну мить знімає всю нам все напруження і нервування тільки одним словом. Він скаже вам, ну, можливо, кілька слів скаже. І ви одразу заспокоїтеся. Я теж емоційна людина і можу нервувати. І це гарна порада і практика рахувати до 10. Якщо ви знервовані і вас хтось дратує, а можливо ви самі себе дратуєте, порахуйте до 10. Можливо, з вами щось трапиться. Не говоріть і не думайте поганих слів, а рахуйте до 10. 1, 2, 3, 4, і потім ви заспокоїтеся. Так, але застерігаємо, самолікування може бути шкідливим. І, будь ласка, зверніться до своїх близьких людей, якщо вас щось турбує. Так, і звертайтеся, найперше і найголовніше, це до Бога. Ми вам завжди рекомендуємо це, тому що дійсно приходить спокій, і ви відчуєте легкість всередині себе.